старовинні ікони, вишиванки, прадавня Біблія. Про ці та інші сімейні реліквії розповіли учасники творчого конкурсу «Скарби з бабусиної скрині», який проводила редакція міськрайонної газети «Новий день» за підтримки депутатської групи райради «Аграрії Мелітопольщини». Нещодавно були підведені його підсумки. Переможців та учасників привітали організатори та члени журі. Дякую вам за участие. Огромное вам спасибо. И надеюсь, значит, что будущее нашего государства значит, в ваших руках. И вы сделаете все для того, чтобы наша страна развивалась, крепла, и наша нация, наш народ был единым. Я представляю, какую радость вы принесли своим бабушкам и дедушкам, когда вы меня спрашивали о истории своего рода. За это вам огромное спасибо. Під час виступів члени журі неодноразово наголошували, що вибрати переможців у конкурсі було дуже важко, бо кожна робота була особливою та цікавою, а також дякували учасникам за творчість. Я думаю, від вас дуже багато залежить в дальнішому і самої України, тому що вам продовжує здесь жити, вчитися, працювати. Ну, молодці ви, що так чтите своїх бабушек, дедушек і все, що вони зберігали, для вас храните далі. Спасибо. Конечно, не всі родини зберігаю. От ваші дедушки, бабушки зберігали це, передають вам по наслідству. Ваше діло це зберігати, передавати теж свої покоління. Слід зазначити, що конкурс викликав цікавість як у юних мешканців Мелітопольщини, так і у дорослих. Всього в ньому взяли участь 27 конкурсантів. 6 з них здобули перемогу у різних номінаціях. Переможці були нагороджені цінними призами. Всі учасники отримали заохочувальні подарунки.